Одночасно із стартом опалювального сезону у місті почалися ремонтні роботи теплової мережі. У зв'язку із реконструкцією ділянки на Олександрівському проспекті проїзд на його проміжках тимчасово перекриють. У мерії повідомили, що рух зупинять на таких вулицях – від Успенської до Старобазарного скверу від 10 до 17 листопада, від Успенської до Троїцької з 12 до 24 чисел поточного місяця. На ділянці Успенської в межах Олександрівського проспекту з 8.00 20 листопада до 8.00 22. Відповідні знаки одеські тепловики встановлюватимуть від початку проведення робіт на кожній вулиці. Зазначу, опалювальний сезон в Одесі розпочався 1 листопада. У комунальному підприємстві теплопостачання міста Одеса тоді повідомили, що тепло з'явиться до 10 листопада, а всі міські котельні запущені, зокрема Одеська ТЕЦ, яка має обігрівати центр, частину фонтану, Пересип, Слобідку та інші райони. Попри це, у більшості будинків батареї досі холодні. А для деяких містян початок опалення взагалі став трагедією. У соціальних мережах з'явилися відео, як через прориви старих труб затопило квартири. Тепер помешкання потребують капітального ремонту.